Страшна звістка знову сколихнула увесь український футбол. Дві години тому загинув один із найкращих футболістів Незалежної України – Андрій Гусін. Сталося це на автодромі «Чайка» на околиці Києва. Усі деталі нещастя з'ясовують правоохоронці. Але зі слів очевидців, Андрій тренувався на мотоциклі. Він начебто виїхав без дозволу на трек і в одному з поворотів упав. Травми виявилися несумісними з життям. Андрій Гусін переважну частину кар'єри провів у «Динамо Київ», за який зіграв 170 матчів. У складі збірної України він виходив на поле 71 раз. З 2007 року розпочав тренерську кар'єру. Останнім часом працював асистентом тренера Ванжі в Махачкалі. Андрій Гусін продовжив сумну низку смертей видатних гравців. 1 серпня пішов із життя Валентин Белькевич, 9-го не стало Андрія Баля. У грудні Гусіну мало виповнитися всього 42 роки.